що не зауважили. В законі чітко записано, що підприємства, які орендують землю 3 роки, можуть її викупити незалежно від форми власності. Іноземні підприємства. От в чому тут все сербор? Більше того, чому 8 років, наприклад, в Польщі, в Німеччині 8 років? Ніхто тут не сказав про слово «сівозміна». Що таке сівозміна? Є 4 роки, 6, 8 років, дивишся, яка земля. Сівозміна – якість господарювання, як ви господарюєте на цій землі. Чому дали 3 роки? Сівозміна показує, як через 4 роки ви покажете якість цієї землі. Чи ви виснажили цю землю, наприклад, олійними культурами, рапс посадили за рік-два, і після того на цій землі більше нічого рости не буде. Чому Польща, Німеччина дає 8 років? 400 гектарів в одні руки, все, крапка, та сама Німеччина, Японія, Ізраїль, Австралія, Хорватія, виключно на законодавчому рівні, виключно громадянам своєї країни, виключно. Що робить Німеччина? Попробуйте купіть. 8 років ви маєте працювати на цій землі. 8 років. Ви маєте довести державному органу, що ви маєте спроможність обробляти знання. Це означає, що ви маєте закінчити виключно німецький виш. Виключно німецький виш. Щоб закінчити німецький виш, ви маєте скласти іспит на знання німецької мови. А щоб працювати в Німеччині 8 років, ви маєте взяти дозвіл в держави на право працювати в Німеччині і на право перебувати в Німеччині. Практично громадянство ви маєте отримати. Не продадуть без громадянства в Німеччині землю. Тому дві проблеми цього закону. Це те, що вони продають іноземцям перше. І вони не жодного слова не сказали про якість землі. Ось у чому є проблема. Добре, пане Руслане, а якщо до селян прийде підприємець, який раніше провадив господарство на їхній території, те, про що казав Дмитро Добродомов, і скаже, я готовий вас купити, навіть за 2200. Я купую всю ту землю, яку ви маєте, до кожного конкретного селянина. Основний. Їм продавати земля, це, Наталочко, погоджуватися? Земля – це не просто специфічний товар. Це в сьогоднішніх умовах це фактор національної безпеки. І держава має бути найвищим арбітром. Державний земельний банк. Максимум громада. Що ж буде далі? Що буде далі? Скуповують по маленьких клаптиках, по паях. Я вас питаю, потім... селянину погоджуватися чи ні? От нас дивляться люди зараз в селі. Будь ласочка, я маю землю, я хочу продати, мені потрібні гроші для навчання, для квартири дітям, ще для якихось потреб. Зрештою, для лікування. Державний земельний банк за ринковою ціною, я не маю можливості обробляти. Я продаю... Український державний банк земельний, крапочка. Тобто все. Підприємцям, підозрілим, будь-яким, хто приходить і каже, що я хочу купити, селяни не мають. В Америці скуповує держава. Продайте. Держава скуповує землю. Але я вам скажу, тільки ми між собою. От українці між собою. Все.